Російські розвідники і оборонні підприємства можуть потрапити під нові санкції Сполучених Штатів. Держдепартамент передав Конгресу список відповідних компаній. Про це повідомила офіційний представник відомства Хізер Науерт на брифінгу в Вашингтоні. Перелік опублікувало видання The New York Times. У ньому 33 компанії з розвідувальною та оборонною промисловою діяльністю. Серед них концерни «Калашніков», «Міг» та Федеральна служба безпеки.